добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – Миколаїв у жовтій зоні. 7 вересня міста Миколаїв та Вознесенськ, а також Баштанський, Кривоозерський та Очаківські райони на 2 тижні перенесені до жовтої зони за темпами поширення коронавірусу COVID-19. Відповідне рішення ухвалене 3 вересня на засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, повідомив сайт Миколаївської міської ради. Що значить внесення до жовтої зони? Як миколаївські медики протидіють поширенню вірусу, дізнаємось у нашої сьогоднішньої гості. В студії начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Ірина Валентиновна, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. У жовтій зоні діють усі заборони зеленої зони. Тобто перебування у громадських місцях в масках або респіраторах, заповненість кінотеатрів глядачами на більше 50%, перевезення пасажирів дозволено тільки в межах сидячих місць, проведення масових заходів на більше 1 людини на 5 квадратних метрів. Додається, заборона відвідувати установи соціального захисту, в яких перебувають літні люди. Ольга Руда та Євген Сержук з'ясовували обставини. Будь ласка. Спочатку відновлення роботи кінотеатрів, а це з 1 липня, кількість відвідувачів зростає. Але в порівнянні з 2019 роком ця цифра в рази менша, говорить Оксана Ширенко, заступниця директора з маркетингу кінотеатру «Батьківщина». Звісно, существенно. Звичайно, значно зменшилась кількість людей. І на це впливають різні фактори. У першу чергу люди бояться за свою безпеку. Літній сезон в кар'єрній «Грифель» видався вдалим. Та це завдяки постійним клієнтам та вчасній перекваліфікації закладу на доставку, розповідає менеджерка закладу Валерія Білакіна. Звичайно, що того року було набагато краще. Так, зараз складніше і це відчувається. Коли норми нам дозволили, то ми відкрили свої двері для того, щоб можна було сидіти вже і не тільки ззовні. Зони карантинних обмежень визначаються по заповненим ліжкам в лікарнях, відведеним хворим на коронавірус, та інтенсивності епідеміологічного процесу, говорить телефоном заступник директора державної установи Миколаївський обласний лабораторний центр Олександр Ігнатенков. Ми перевищили той показник, який нам регламентувався, 40 на 100 тисяч впродовж 14 останніх днів. Ми його значно перевищили. Ми потрапили на сьогоднішній день, ну не ми, а наші території, місто Миколаїв, Чаківське, місто Миколаїв, місто Вознесенськ, Чаківський район. Це ті райони, які потрапили у нас до жовтої зони. Інша територія області у нас лишається поки що в зеленій зоні. Державна комісія техно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій України переглядає епідеміологічну ситуацію щотижнево. Але вихід із зони може бути не раніше, ніж через 14 днів нормалізації епідеміологічного процесу. Це тема дня. Ірина Шамрай, гості нашої студії сьогодні. Ірина Валентиновна, будь ласка, що змінилось у роботі миколаївських лікарень через перехід Миколаєва до жовтої зони? Ну, адаптивний карантин, він ділить по рівню епідемічної небезпеки поширення на ковід на зони. До цього часу ми були в зеленій зоні, перейшли ми в жовту зону. Пов'язано це з тим, що критерії епідемічної ситуації по місту значно погіршилися. От за попередні 14 днів показник захворюваності на 100 тисяч, це якщо жовта зона 1-4 показників перевищена, складає уже замість допустимих менше 40, 61,5 на 100 тисяч захворівших. Якщо взяти з 1 вересня, то кількість захворівших у нас виросла в рази. 1 вересня ситуація була уже така, що 37 по області, 29 по місту Миколаєву, 2-го 51, 38, 3 вересня 73 область, 48 місто Миколаїв, 4-го 59, 43, 5 вересня 86 область, 47 місто, 6 вересня 75 область, 55 місто. І на сьогодні трошечки менше, 24-21
Але це та ситуація, яка сьогодні говорить про те, що кількість захворівших значно і значно зросла. При цьому завантаженість ліжок у нас складає поки що 30,2% по області. Але що стосується міста Миколаєва, то по місту Миколаєву введено в дії з 10 серпня міська лікарня номер 1. Завантаженість ліжок на сьогоднішній ранок склала 142 пацієнти, що складає 53%. Тому виникла така необхідність ввести до слідуючу чергу, це міська лікарня номер 3. Вона в нас також підготовлена, там створений респіраторний центр, забезпечена ліжками спеціальними. Сьогодні там тривають всі підготовчі роботи, і я думаю, що з 10 вересня міська лікарня номер 3, вона вже приймає таких пацієнтів з підозрою на ковід, і у яких підтверджується ковід, вони залишаються на лікуванні в цій лікарні. Вона також буде введена для того, щоб ми мали можливість коригувати потоки пацієнтів в межах міста. Якщо брати першу міську лікарню, то починаючи тільки з 10 серпня, коли вона була введена, проліковано в ній 321 мешканець міста, із них 236 – це підтверджений ковід. Тобто захворюваність невпинно зростає, виписано 76 осіб уже з одужанням, на жаль, померло 8 пацієнтів, вік померлих у нас коливається в дуже широких межах, від 44 наймолодшому пацієнту і 96 найстаршій пацієнтці, в яких була, на жаль, тяжка супутня патологія у цих 8 померлих осіб. Тому ситуація сьогодні по жовтій зоні для лікувальних закладів практично не змінюється. Якщо ситуація піде по гіршому розвитку сценарія і ми вийдемо в помаранчеву зону, то так, як і навесні, у нас будуть заборонені всі планові госпіталізації і планові оперативні втручання. Поки що ми їх ще проводимо і на базі міської лікарні номер 3, і в 4-й міській лікарні, і в лікарні швидкої медичної допомоги, і в 5-й міській лікарні. Але якщо таким чином далі почнуть розгортатися події, буде зростати кількість пацієнтів, то, на жаль, нам прийдеться відмінити планові госпіталізації. Ірина Валентиновна, а скажіть, будь ласка, як забезпечується лікування хворих на ковід і чи безкоштовне воно? Є протокол, затверджений Міністерством охорони здоров'я. Згідно цього протоколу, туди входять антибактеріальні препарати, препарати невідкладної допомоги, забезпечуються безкоштовно. Але є препарати, які рекомендовані для лікування ковіду по різним там стандартам, але вони не ввійшли в протокол. На жаль, ні за кошти НСЗУ, ні за бюджетні кошти дані препарати закупити ми не маємо можливості. Я не скажу, що вони там якось поліпшують стан пацієнтів, вони просто прискорюють одужання, допомагають пацієнту скоріше адаптуватися до даної хвороби, швидше вийти з того стану, в якому він знаходиться. Тому що сьогодні, на жаль, у нас хворіють всі. Сьогодні ковід не щадить нікого. У нас сьогодні перша міська лікарня, я можу вже так сказати, що вона переповнена. Ми тому і вводимо третю міську лікарню. Тому сьогодні, що стосується лікування згідно протоколу, ми його забезпечимо за рахунок Національної служби здоров'я України і за рахунок коштів, які виділені місцевою владою на лікування таких пацієнтів. Що стосується дороговартісних пацієнтів, які в протокол не входять, ми їх в деяких випадках пропонуємо пацієнтам, якщо для цього є показання, але пацієнт розписується в історії, що він ознайомлений з цим і він самостійно дає згоду на їх закупку. А чи вистачає медичних кадрів? Ситуація в нашій області, вона нічим не відрізняється від ситуації в нашій країні. Якщо у нас, коли не було пандемії ковід, не вистачало медичних працівників, то сьогодні їх також не вистачає. Ми переформатуємо між лікувальними закладами, надають лікарні по одному реаніматологу, по одній медсестрі, там, де цього потребують. Ми наказами по управлінню переводимо, ми працюємо в цілодобовому режимі, 7 днів на тиждень, як кажуть, 24/7. Тому на всі ці питання ми реагуємо відразу, наказ по управлінню, якщо десь не вистачає обладнання, воно передається в той лікувальний заклад. Кадри, ми розуміємо, що сьогодні ми можемо тільки за згодою медичних кадрів перевести їх на ці види робіт.
Тому у нас працюють міська лікарня номер один. Сьогодні всі питання відпрацьовує так, як це необхідно. Звичайно, кадрів не вистачає. Якщо я скажу сьогодні, що вся країна з кадрами проблема, а місто Миколаїв знаходиться, то, звісно, це не буде відповідати дійсності. Дійсно, кадрів не вистачає, але на сьогодні ми проблему закриваємо. Якщо, не дай Бог, наші люди, наші мешканці надалі будуть так зловживати тими умовами карантину, яким даємо сьогодні, і ми перейдемо в помаранчеву зону, потім в красну, сьогодні вже не стоїть питання захворівших. От мене, як начальника управління, я перших пацієнтів знала, як їх звуть, де вони живуть, в яких вони умовах проживають, скільки там членів сім'ї. Сьогодні уже така кількість пацієнтів, близько тисячі, яка захворіла по місту Миколаєву, мене турбує інше питання. Питання наявності ліжок для надання допомоги медичної, адекватної тяжким пацієнтам, які не зможуть самостійно в домашніх умовах побороти цю недугу. Тому що легкий перебіг, середньої важкості, вони залишаються на дому під наглядом сімейного лікаря. Якщо стан погіршується, не дай Бог, вони зразу госпіталізуються до стаціонару. В стаціонарі у нас налагоджена в першій міській лікарні КТ-обстеження таким пацієнтам цілодобово. На жаль, Національна служба здоров'я КТ не забезпечує безкоштовно, не входить в пакет допомоги. Але апарат там працює цілодобово і поки що проблем з обстеженням не було. Рентген ми робимо абсолютно всім безкоштовно, він входить в пакет медичної гарантованої допомоги. Тому сьогодні мене як організатора більше цікавить наявність місць для лікування тяжкохворих, забезпеченість обладнанням, забезпеченість кадрами. І над цим ми сьогодні досить серйозно постійно працюємо в управлінні охорони здоров'я. Ірина Валентиновна, а скажіть, будь ласка, чи в повному обсязі надається допомога іншим хворим, враховуючи, що боротьба з пандемією потребує багато ресурсів, про які ви щойно мовили? Ви розумієте, сьогодні наші заклади, я хочу похвалити їх в цьому плані, тому що всі лікувальні заклади заключили пакет з Національної служби здоров'я України. І кількість пакетів, яка була укладена ними і на інсульти, і на інфаркти, і на надання невідкладної допомоги, на хірургічні втручання. Була проведена дуже серйозна підготовка в минулому році. Закуплено дуже багато обладнання, в тому числі реанімаційного обладнання. Оновлені були всі наші реанімації. Закуплено в минулому році, коли ще ніхто про ковід не говорив, 16 апаратів штучної вентиляції легень нових, із них 6 експерт-класу. Тому закуплені були в стаціонари апарати УЗД пересувні. Тому сьогодні та ситуація, яка є по іншим захворюванням, вона контрольована. На рівні місцевої влади прийнята була програма, закуплено 66 суглобів для наших пацієнтів. На сьогодні виставлено вже 7. Тобто планова допомога людям, які цього потребують, звичайно, в умовах пандемії вона не може бути такою, як раніше. Звичайно, пацієнти, які йдуть на планову госпіталізацію, вони здають аналізи. Звичайно, підход до них такий, що повинні бути унебезпечені і лікарі, які планово лікують їх, і медичний персонал, і самі пацієнти, і ті люди, які лежать з ними в палатах. Тому доступ відвідувачів заборонений в лікувальні заклади. Намагаємося, але ми проводимо планові оперативні втручання, надаємо допомогу інсультним пацієнтам. До речі, є пацієнти, які поступають до нас з інсультом, підтвердженим, а потім вже з'ясовується, коли в них піднімається температура на другий, на третій день перебування в стаціонарі. Беремо, обстежуємо, тому що в нас настороженість є. Сьогодні переконтактували уже всі люди. Сьогодні вже не можна встановити чітко контакта, чи людина прибула з-за кордону, чи людина приїхала з відпустки, чи вона заразилася на роботі, тому що ми бачимо, що дуже багато організацій сьогодні мають захворівших. Є в нас захворювання з 1 вересня і в дитячих садках, і в школах, і вчителі, і діти, тому коло контактних встановити неможливо. І ми сьогодні оці обмежувальні заходи для лікування планових пацієнтів ввели. Були в нас випадки, коли люди, які поступали з підтвердженим інсультом, на жаль, мали потім встановлений на другий, на третій день ковід. І ми таких людей лікували і від інсульту, і від ковіду. Тому сьогодні настороженість є, лікарні працюють в цілодобовому режимі, в ургентному режимі. Якщо є якісь звернення, звернення ми розглядаємо цілодобово, і звертаються люди, і ДТП у нас є, на жаль,
і пухлинні захворювання ніхто не відміняв. Проводяться в нас і наради в управлінні, де ми розбираємо і захворюваність на туберкульоз. Його теж не можна сьогодні з виду впускати, тому що в нас є теж епідемія туберкульозу, так? Це небезпека, хворіють і діти, і дорослі, і дуже тяжкі випадки ускладнені. Тому планова допомога і допомога екстрена, як надавалася, вона так і надається. Та кількість пневмоній, які є, вони також сьогодні не всі підтверджені ковід. Є пневмонії, які люди просто хворіють, і їм надається така сама допомога в межах стаціонарів, які не лікують ковідних пацієнтів. 7 вересня Кабінет міністрів України ухвалив рішення щодо погодження порядку реалізації доплат медикам, які надають допомогу хворим на COVID-19 та іншим працівникам, які забезпечують життєдіяльність населення. Про це заявив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Ці доплати – перший крок щодо підвищення заробітної плати медичним працівникам. Давайте послухаємо. Була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка врегульовує сам механізм доплат через Національну службу здоров'я до заробітних плат, які починаються з вересня місяця. Тобто ті кошти, які були виділені і погоджені з 5,9 мільярда гривень, верніше 5 мільярдів 995 мільйонів гривень, які були виділені Кабінетом міністрів та погоджені з відповідним бюджетним комітетом, треба було прийняти рішення щодо погодження порядку реалізації цих коштів, в який саме спосіб наші лікарі отримують цю доплату. І сьогодні на засіданні уряду було прийнято це рішення. Отже, відразу після публікації наші лікарні зможуть терміново укласти угоди. І вже, думаю, що до кінця, тобто, відповідно, до кінця вересня почати отримувати ці кошти, щоб повністю в термін вже за вересень місяць наші лікарі і медичні працівники змогли отримати ту доплату, про яку ми говорили. Це перший крок щодо підвищення заробітної плати нашим медичним працівникам, які кожного дня борються за наше здоров'я, які борються за наше життя. Це тема дня. Зараз ми послухали коментар Максима Степанова, міністра охорони здоров'я. Ірина Валентинівна, міністр зазначив, що держава турбується про те, щоб медикам підвищували заробітну платню. А щодо того, чи є у вас дані, скільки захворіло медиків на ковід за цей час? Звичайно, у нас постійно ведеться статистика. Кожен ранок ми дивимося, яка в нас ситуація по нашим медичним працівникам. Можу сказати, що захворіло за весь час епідемії, коли ми її почали реєструвати, 150 медиків із всіх зареєстрованих хворих по області, що складає 8,7%. По місту Миколаїв 54 медика, що складає від усіх захворівших 5,8%. Проведений був розбір. У нас всі ці працівники, проводиться службове розслідування. І по нашим закладам маємо ми з 18 в 15 закладах уже захворюваність медпрацівників. Але є дуже такі цікаві цифри, і я б хотіла сьогодні їх навести, що із захворівших медичних працівників у нас, які захворіли, уже частина одужала, практично 40%. І всього проведено розслідування по 16 уже випадкам, коли закінчується захворювання, проводиться розслідування. І тільки із оцих 54 захворівших медиків, 16 випадків, які проведено розслідування, у трьох встановлено пов'язано з виробництвом. Всі інші – це захворювання або в побуті, або люди були у відпустках, або захворіли якісь члени сім'ї. Розслідування в нас проводиться комісією управління Держпраці у Миколаївській області. 7 випадків у нас взагалі не підлягають розслідуванню, так як на цей час працівники знаходилися у відпустках, а 13 вже не пов'язані з виробництвом. Тому це питання постійно тримається на контролі. На жаль, ми маємо 2 смерті серед медиків. Це молодша медична сестра і лікар-хірург. Це дуже тяжка втрата для нас, така вона непередбачувана. І дійсно сьогодні до ковіду не треба відноситись так
зверхньо і розказувати всім, що його немає, і це сьогодні досить така небезпечна хвороба. А скільки тестів проводиться щодня в місті? От я вам скажу по місту Миколаєву, справа в тому, що у нас до вчорашнього дня функціонувало 13 виїзних бригад. Вчора наказом по управлінню введена в дію 14-та бригада в другому центрі ПСМД, тому що ті дві, які в них працювали, не справляються вже. От з моменту початку епідемії по місту зроблено 2962 виїзди мобільних бригад, обстежено 3948 осіб. Тільки за вчора проведено 56 виїздів мобільних бригад, обстежено 82 особи. По всім абсолютно центрам проводиться обстеження. Крім того, в обласному лабораторному центрі було взято 205 проб саме у мешканців міста Миколаєва. Тому ця робота ведеться постійно, цілодобово, і в свята, і в вихідні дні, і в святкові дні. Постійно ми знаходимося на контакту, є у нас швидкі тести в місті Миколаєві, проводяться ІФА-тестування. Щодо ІФА-тестувань у нас проведено уже спочатку, як ми їх запровадили, 11459. І тільки за минулу добу 296. Матеріалів вистачає? Да, на сьогодні у нас все закуплено, розхідні матеріали є, але знову ж таки, є до нас звернення, і я хочу, користуючись нагодою, просвітити цю ситуацію, що коли покладено обов'язки обстеження не згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, то, на жаль, Національна служба здоров'я розхідні матеріали на такі обстеження не фінансує. Тому у нас є наказ, де чітко прописано, кого ми обстежуємо, в які терміни і яке це повинно бути обстеження, ПЛР чи ІФА. Що зміниться для свідомих людей при переході на жовту зону, розповів телефоном вознесенський міський голова Віталій Луков. Давайте послухаємо. При переході на жовту зону для свідомих людей міняється дуже багато. На жаль, кількість свідомих людей, які зрозуміли, не тільки це стосується не тільки Вознесенська, наскільки це серйозно, небагато. Тому особливих реальних змін немає, крім тих, що визначені законодавством. Я тут наводив вже в своїх зверненнях Швецію, вони не закривалися взагалі на карантин. Але якщо шведу сказати, що потрібно 1.5 метри стояти один від одного, він буде стояти. Ми не будемо цього робити, ми трошки інші. Тому я б єдине, що тільки прохав би і побільше говорив би до наших людей, до земляків, про те, наскільки це свідомо, щоб через певні, наскільки це складно і наскільки це небезпечно, щоб достукатися і зупинити це нашестя, яке є в громаді, в тому числі. Що ми зробили? Це ми розвели старшу школу з 9-ї години, там в центрі міста, там де діти добираються автобусами, маршрутним транспортом, щоб не було скупчення. То ми в часі розвели початок для старшої школи, тобто це з 9-ї години, а не з 8-ї. Ми розглядаємо ще питання переведення деяких комунальних установ і бюджетних установ міста на роботу з 9-ї години, але поки що це тільки в таких планових речах. Це був коментар Вознесенського міського голови Віталія Лукова. Ірина Валентиновна, на сайті управління освіти Миколаївської міської ради повідомляється, що на самоізоляції перебувають 5 груп закладів дошкільної освіти та 18 класів закладів загальної середньої освіти. А з яких умов всі навчальні заклади міста можуть піти на карантин? Я так думаю, що коли у нас буде червона зона, тому що є адаптивний карантин і там чітке розмежування, зелена, жовта, помаранчева зона. От якщо в помаранчевій зоні припиняються планові госпіталізації в лікарнях, там функціонування спортзалів, фітнес-центрів, прийом нових змін в дитячі табори, там, то в червоній зоні забороняється відвідування закладів освіти. Тому будемо чекати, якщо, не дай Бог, ми перейдемо в червону зону, то тоді знову ми наші учні перейдуть на дистанційне навчання, на жаль. А чому інших людей доводиться переконувати у небезпеці досвіду? Чи можете ви сказати, чому люди не вірять в тому, що таки цей вірус є? Ви знаєте, ті, хто потрапив в стаціонар,
ті вірять. Я постійно спілкуюся з людьми, які лежать в стаціонарі телефоном, тому що є питання, вони мені задають, і я шукаю відповіді, є якісь проблеми, тому що я розумію, що сьогодні люди, які знаходяться в цьому стаціонарі, вони ізольовані. І повірте, знаходяться там на стаціонарному лікуванні всі. І наші керівники великі, і підприємці великі. І коли людина вже попадає в стаціонар, тоді вона вірить, що це дійсно тяжко, переноситься складно. Не всі звідти виходять, на жаль. Чому? Тому що ми такі є, ми така нація. Нас не можна заставити вдіти маску в місцях загального користування. На жаль, якщо ми її вже вділи, то ми її носимо по 3 тижні. Ми не віримо в те, що це може бути небезпечно. На жаль, ми не привчаємо дітей своїх мити руки постійно, де з засобами користуватися. І розуміти, що дійсно є сьогодні. Згідно даних ВОЗ, людство завжди мало пандемії. І це не перша пандемія і не остання. Це супроводжує нас все наше життя. Тому ми повинні розуміти, що є ті часи, коли ми живемо без карантину, а, на жаль, сьогодні ми живемо в пандемії, ми живемо в карантині, і частина людей, звичайно, які могли б жити далі без коронавірусу, маючи супутню патологію, там цукровий діабет, ожиріння, серцево-судинні захворювання, вони, на жаль, в поєднанні з коронавірусом пішли з життя. Тобто небезпека залишається і треба бути дуже обачливим. Насторожі. Ірина Валентинівна, спасибо, що сьогодні знайшли час, прийшли до нас в студію. Ірина Шамрай, гостя нашої студії сьогодні. Це була тема дня, але якою буде наступна тема, підкажу вже наступний день. На все добре.